Дніпрі взялися за розробку велоконцепції міста. А все через те, що з кожним роком кількість власників автівок збільшується. Та щоб люди менше стояли в заторах та могли невелику відстань проїхати на двоколісному транспортному засобі чи електросамокаті, створюють велодоріжки. Вони повинні охватити весь город. Тобто, звісно, що поначалу, в перший етап, він не буде підрозумівати якісь внутріквартальні і ще якісь складні речі, але для того, щоб велосипедист мог пересечь з кінця в кінець город, і це було комфортно, цього потрібно достигнути одразу. Наразі всі працюють над концепцією, яка буде оформлена у вигляді книжечки. Саме в ній буде чітко прописано, на якій вулиці і яким чином організували переміщення велосипедистів і користувачів засобів мікромобільності. Ми, можливо, не спеціалісти в плануванні чи створенні схем, але ми знаємо, і наші колеги, і ті, хто катаються, ми щодня на цих вулицях і знаємо, як нам зручно і що для нас є, скажімо так, небезпечним. Дорога, водій або теж невиконання правил руху, бо велосипедисти – це ж ті ж люди, тільки за кермом велосипеду. Даний проєкт реалізовуватимуть протягом 25 років.